Мої шанування на каналі Тива. Щоденна програма оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найголовніші факти, явища та тенденції у правоохоронній і правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Масштабні зміни на верхівці судової гілки влади сьогодні на пленумі Верховного суду України його головою терміном на 5 років обрали Ярослава Романюка. До цього він перебував у статусі виконувача обов'язків голови. 28 служителів Феміди з 46 проголосували за Романюка, а його єдиного конкурента Віктора Кривенка підтримало 17 розсудів. Львів'янин Ярослав Романюк, заслужений юрист України та кандидат юридичних наук, став винятком із сумної традиції часів президентства Януковича призначати на вищі щаблі суддівської влади лише вихідців з Донбасу. Нового голову Верховного суду Ярослава Романюка деякі медіа пов'язують із Андрієм Портновим впливовим у судівській сфері чиновником адміністрації президента. Але не всі, скажімо, колишній голова нині суддя Верховного суду Васильонопенко спростовує надмірний вплив адміністрації президента на Ярослава Романюка. От Вища Рада юстиції України навпаки залишилася без свого голови Володимира Колесніченка. Трирічний термін його повноважень минув ще у березні. Відтак вчора Вища рада юстиції відправила Колесніченка у відставку разом із його першим заступником Лідією ізовітовою. Посаду голови Вищої ради юстиції може обійняти нинішній міністр юстиції Олександр Лавринович. Принаймні, саме так вважає голова парламентського комітету з верховенства права та правосуддя Сергій Ківалов. Вища рада юстиції доволі впливовий орган органу судовій сфері. Це така собі своєрідна судова інквізиція, яка єдина має повноваження і призначати суддів на адміністративні посади, і відповідно карати видання дзеркало тижня із посиланням на джерело в уряді. Повідомило, що прем'єр Азаров ще до травневих канікул звернувся до президента Януковича із поданням про звільнення міністра юстиції Лавриновиця Лавлавриновича. При цьому причин цього кроку подані не вказано. Про останні зміни на верхівці судової гілки влади, які можливо стануть початком ще більш глобальних процесів, ми говоритимемо із Святославом Олійником, народним депутатом шостого скликання, людиною обізнаної судовій сфері, адвокатом і доволі наближеною особою до впливового в цій царині президентського чиновника Андрія Портнова. Мої вітання, пане Святославе. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи будуть тепер? Збільшені повноваження Верховного суду України, який був фактично після судової реформи 2010-2011 років, образно кажучи, помножений на нуль. Ну я не згоден з таким формулюванням. Не, не міг і не був Верховний суд України помножений, як ви кажете, на нуль. Справа в тому, що він як був, так і залишається до сьогоднішнього дня найвищою судовою інстанцією. Саме цей статус найвищої судової інстанції передусім зобов'язує або якби спрямовує цей суд не розглядати отакі всі. Все коло конкретних судових справ, то від собі в кожному е, районі, в кожної адміністративно територіальній одиниці, існує суд першої інстанції. А так само ще існує дві е, вертикалі е, спеціалізованих судов господарські і адміністративні. Ці, ці всі суди щоденно розглядають десятки, сотні тисячі різних справ. Якщо Верховний суд переглядав би навіть теоретично або мав би право переглядати всі оці справи. Ну, зрозуміло, що фізично він цього би робити не зміг. А він би це робив би вибірково, так як це було до реформи. Тобто, до реформи з якимось суб'єктивним рішенням Верховний суд України приймав, е, е, приймав рішення, чи він приймає до провадження ту чи іншу скаргу, чи ні. Так що він апріорі не може виконувати функцію е, вищої судової інстанції для всіх. Тисяч, десятків сотні тисяч е, цивільних, адміністративних господарських справ, але він мусить постановлювати е, авторитетне остаточне рішення, яке решті решт, -решт е, утворює судову практику, практику правозастосування. Це сама головна функція Верховного суду. Вона як була, так і залишається у Верховного суду. Про що може йти мова, в, коли ми говоримо про збільшення повноважень? Сьогодні є такий механізм, коли справа до розгляду Верховним судом допускається ви. Спеціалізованим судом. Тобто сам суд, який постановив остаточне в третій інстанції рішення, приймає це рішення, чи спрямовувати справу до Верховного суду чи ні. Тобто тут дійсно достатньо вузьке, вузьке коло можливості, коли справа потрапляє на розгляд Верховного суду. Логіка була така, що це вибувається тільки в випадках, коли є різне застосування одного і того ж самого закону, тобто, аби Верховний суд встановив практику. Скоріше за все, можна говорити. Говорити про те, що можна передбачати, що Верховний суд теоретично міг би боротися за право на власний розсуд, власною колегією, приймати до розгляду в якихось випадках справи. Ну але це не буде метою вирішення конкретних в постановлення рішень по конкретним справам. Будь-якому разі кінцевою метою рішення Верховного суду мусить бути практика застосування закону в. Цілих категоріях справ ми не можемо дозволити. Жодна країна не може дозволити, щоб Верховний суд приймав рішення по конкретних справах, як якась ну повноцінна судова судова інстанція. Він він мусить при таке рішення, яке буде зараз ну, якби прикладом для права застосування всіми іншими судами. Яке місце зараз по факту займає Верховний суд України в судовій системі? Е, ви знаєте, е, діяльність взагалі судової системи можна. Розглядати в двох аспектах. От перший аспект це публічна частина. Публічна частина, в принципі, притаманна суду, тому що будь більшість судових засідань по всіх категоріях справ вони є відкритими. Якщо там мова не йде про спеціальні обмеження, то будь-яка людина може бути присутня на будь-якому процесі судовому, в тому числі і засоби масової інформації, якщо теж спеціальні обмеження не встановлюються вже конкретизованим. Тобто, ми знаємо дуже багато у цієї публічної сторони. І ще публічність роботи суду полягає в тому, що не тільки всі охочі можуть бути присутніми, а і дві сторони, як правило, борються в межах судового судових процедур. Але чим вища судова інстанція, тим більше в неї є не публічної частини роботи. Про що йдеться? Йдеться про узагальнення практики, про аналіз судових помилок. Про аналіз правозастосування і оці. Суди першої і другої ланки вони дуже часто чекають, коли вищі суди або верховний суд розтлумачить право застосування в тому чи іншому напрямку. Далеко не всі питання правозастосування застосування можна вирішити законодавчим шляхом. Наприклад, крадіжка з приміщення, чи є в такій ситуації проникнення, чи немає, чи є тілесні ушкодження, тягнуть вони на кваліфікацію за розбієм, чи це є просто відкрите заволодіння з Насильством не пов'язаним це законом неможливо визначити. Це так само не можемо. Ми, наприклад, делегувати це рішення на судову медичну експертизу. Це саме вища верхосудова гілка повинна дати тлумачення, і такі раніше так це було прямо Ну це такий радянський термін був, але він дуже непоганий був. Ну, як сказати, керівні як. Висновки, ну тобто, в плену Верховного суду він робив такі це щось схоже на прецедентне право. Тобто, коли рішення, наприклад, або практика Пленуму, вона стає на якійсь мірі джерелом права застосування в першій інстанції. От цього вимагають, в принципі, очікують від верховного суду. А європейські інституції постійно от нагадували українській владі про неприпустимо низьке місце, на яке поставили після реформи Верховний суд у нинішній системі судової влади. Чи ця критика постійна, чи на неї буде зважати влада? Ну я би не став перебільшувати, що ця критика мала дуже серйозне місце. Насправді, на сьогоднішній день ми не чуємо ці тези з боку іноземних спостерігачів. З точки зору нашої. Там інтеграції в європейсь... до європейського союзу, дотримання там демократичних принципів значно важливішим є, наприклад, принцип незалежності суддів, наскільки він забезпечений, гарантований. Це значно більш важливо, ніж які як поділять діляться повноваження між там і четвертою інстанцією судової гілки. От з цього питання якраз ми треба було би говорити про те наскільки судді є незалежними ну я можу вам сказати просто як людина яка ну ча працює в цій галузі що судді верховного суду є найбільш е якщо говорити про внутрішню незалежність про внутрішнє розуміння незалежності судді верховного суду є такі судді, на яких дуже важко впливати будь-кому вони з найбільш будь незалежні але з тієї точки зору що від них нічого і не залежить розумієте Ну, я не можу з вами погодитися від них дуже багато чого залежить, особливо те, що я казав У конкретних справах, якщо говорити, ну конкретні справи Верховний суд не може розглядати в такої кількості, в якій вони люди звертаються до суду. Це просто ну фізично неможливо. Але найбільш важливі, найбільш резонансні, от скажімо, чи може теоретично чи могла би справа Юлії Тимошенко дійти до Верховного суду, і Верховний суд щось визначати в цій справі. Ну, тут просто по справі Юлії Тимошенко є кілька справ. Ну, мається і... на увазі одна, яка дає рішення. Газові всі... контракти? Так. По всі... газовим контрактам, я, чесно кажучи, не знаю, чи, чи відбулося там рішення касаційної інстанції. Є рішення інстанції. Касаційної інстанції так. є. Ну, в принципі, якщо вже є рішення касаційної інстанції, це з точки зору захисту, і це рішення, наприклад, задовільняє сторону звинувачення, то з точки зору захисту це відкриває можливість апеляції до європейського суду з прав людини. Це вже питання вибору стратегії, тактики захисту. Чи він апелює до Верховного суду України, чи одразу буде апелювати до Європейського суду з прав людини? Тут навіть більше не конкретні справи важливі, а чи варто взагалі суспільству сподіватися? На оцей найбільш незалежний Верховний суд, як на найвищу інстанцію справедливості. Адже, ну, свого часу саме не забуваємо, Верховний суд е, вирішив драматичну долю виборів 2004 е, року. І, можливо, саме з цим було пов'язано зменшення його ролі е, е, під час реформи. Як ви вважаєте? Знаєте, коли ми говоримо про необхідність, це дуже. Часто слова, які вживаються, про необхідність будь-якої реформи в будь-якої галузі. Нам, нам вже зараз треба розуміти, що реформа складається з двох етапів. Власне кажучи, законодавча база реформи це дуже серйозна річ. Але вже наш досвід сьогоднішнього дня показує, що це 10-15, максимально 20% вирішення проблеми. 80% проблеми це справжня зміна ментальності. І тут, тут ми можемо констатувати дуже серйозну проблему ментальність, за якою живуть і прокурори. І слідчі органи, і в тому числі судді, вона є дуже інертною. Вона дійсно є дуже інертною. Ми, до сьогоднішнього дня для мене є, наприклад, дуже великим питанням, чому залишається така низька кількість виправдувальних вироків. Є технічне пояснення, що дуже мало справ ще прийшло до суду за новим кримінально-процесуальним кодексом. Але як я вважаю, що це є виключно технічне пояснення. Суди вже му, і, і старий же кодекс не забував. Ви вносити виправдавальні вироки. Тобто судді ще не прийшли до того, щоб відійти від наполегливої думки прокуратури, наполегливості, яку державне обвинувачення демонструє або проявляє в судових процесах. Оця зміна ментальності вона стосується і незалежності. І незалежності як Верховного суду, так і суду першої інстанції. І тут ми маємо фактично дві проблеми. Перша перша це ментальність, яка ще настягнеться з кажучи з пострадянських часів. Друга є проблема вже ментальна проблема сьогоднішнього дня. Це я думаю дуже серйозна проблема. Дуже багато молодих суддів за останніх там 10 років, які приступили до роботи, відверто йшли для того, аби заробляти там гроші. І третя проблема це бажання влади контролювати суддів і. Чітко домагатися виконання вигідних владі рішень. Погодьтеся, не тільки влади, будь-яка сторона хоче гарантовано розуміти вирогідність рішення на, на, на свою користь. Тому а, бажання контролювати з боку державних органів і з іншого боку корупційна складова є а, одні й ті самі ланки, від яких можна захиститися виключно двома речами. Збільшенням рівня професіоналізму самих суддів та збільшення рівня їхньої заробітної плати. Тут треба відзначити, що з цього року, наприклад, здається в два Рази, збільшена заробітна плата всіх суддів, в тому числі першої ланки, низової. І, ну, А що стосується загальних, культурних і світоглядних цінностей, я вважаю, тут є серйозна проблема в суспільстві. Дуже багато людей йде в Державну службу взагалі, і в суди, зокрема, за зароблянням грошей. Ну, що ми, це це відкрите. Це ну добре. але є і серйозна проблема у владі, яка хоче контролювати суддів і взагалі не може сприйняти, як це так, якщо суддя прийме е, рішення, винесе якісь рішення на перекір волі влади у будь-якому е, у будь-якому вираженні цієї тут, волі тут е, я мушу все ж таки навести контраргументи, е, апелюючи до тієї самої судової реформи. Е, яка вже відбулася, От, наприклад, процедура призначення судді. Як вона відбувається на сьогоднішній день? Це, це реальна новація, хто, будь-хто хто з цим стикався, може це підтвердити. Сьогодні процедура призначення судді е, перший раз на посаду відбувається за таким алгоритмом, який фактично неможливо корумпувати. Дуже багато людей хотіло би заплатити гроші і купити собі, умовно кажучи, посаду судді. Але е, вся процедура складання іспитів е, вона відбувається абсолютно автоматизованим чином за участі іноземних наглядачів. Це спеціально технічно розроблена процедура, при якій неможливо підкупити процес, е, наприклад, отримання е, біле, цих білетів, питань і е, останній рік е, здачі іспитів за цією процедурою показав, що ну, я переконаний, що 100% людей здали Іспити самі, тобто зобов'язані лише самим собі в тому, що вони отримують посаду Пане Святослав, про автоматизовані системи у судочинстві. Ми чуємо вже не перший рік, як і не перший рік всі говорять про те, що є автоматизована система розподілу між суддями судових рішень. Ніхто її в очі не бачив, ніхто її не показував в громадськості, ніхто її не тестував і ніхто не гарантував справжньої незалежної автоматизованої системи розподілу справ. Ну погодьтеся, що у такому вигляді всі розмови про авто автоматизований розподіл справ серед суддів, комп'ютером чи ще як? Ну є просто профанація. Ні, я думаю, що я думаю, що це дуже, дуже просто вирішується. Проблема. Я думаю, що можна. Цей поважний телеканал запросити до будь-якого суду, де працює, а в будь в кожному суді вже працює автоматизована система. Якщо е, виникнуть якісь проблеми, я можу наприклад взятися допомогти вам. В цьому ви можете прийти в будь-який робочий день до суду, який просто погодиться вам відкрити двері і показати. І ви можете в ручному режимі засняти процес розподілу цих справ. Як це, це технічні працівники, до речі, роблять це не роблять судді, це не роблять голова суду, це технічні працівники. Вони навіть не знаходяться в штаті суду. -суд. Суду вони знаходяться в штаті судової адміністрації, ці люди, і тому ця система насправді працює. Це можна, це, це я думаю, просто дуже швид, ну, просто вирішується, просто можна прийти до суду до будь-якого і подивитися цю систему. Але я казав не про автоматизовану систему розподілу, а про автоматизовану комп'ютерну систему складання іспитів. Друга, от є ще друга складова, наприклад, незалежності. Вплив парламентських комітетів та сторонніх органів на е, долю судді. Е, якщо пам'ятаєте раніше. І, і, в принципі, і зараз, за процедурою, яка записана в Конституції, після відпрацювання п'ятирічного терміну суддя, який призначається на пожиттєвий, пожиттєвий статус, він безстроковий, проф... пожиттєвий це вони такі вироки da, пожиттєві виносять. Без, а самі призначаються безстроково. От, от якби вони ще самі відчували пожеж. Що може бути не безстрокове а пожиттєве, от напевно, і справедливості було більше. Вони так вони проходять через голосування парламентом в процедурі, яка прописана в судовій реформі, роль парламентського комітету і, взагалі, парламенту, зведена до так званої ну такий термін введений церемоніальна роль, оскільки ну, її неможливо взагалі забрати через те, що це написано в конституції, але вона зведена до технічної. На жаль, сьогодні ми знову бачимо деяке повернення до того, що депутати висмикують суддів, відкладають їх там. до речі, я вважаю, що це дуже ну негарно, коли це робиться. Негарно тим більше, коли це робиться будь-якою фракцією, особливо, яка декларує себе ну, Бачите, за Да, Бачите, зараз це негарно, тому що немає такої стійкої стовідсоткової більшості, яка була. У парламенті попереднього скликання, особливо після призначення після обрання президентом Януковичем, розумієте? Ну ладно, це так до слова. Давайте повернемося. Вища рада юстиції, зміна керівника Вищої ради е, юстиції, чи справді їм ним стане міністр, колишній міністр юстиції Лавринович? Ну чесно кажучи, е, я думаю, що. Ці тези є е, на сьогоднішній день виключно чутками. Міністр юстиції Ловинович за посадою є членом Вищої Ради юстиції. В такій формі він очевидно не може е, бути керівником Вищої Ради юстиції. Е, скоріше за все, скоріше, взагалі, хто може бути керівником Вищої Ради юстиції? Людина, яка не входить за посадою до складу її, а яка е, готова працювати там на постійній основі. От, очевидно, що це не може бути міністр, це не може бути генеральний прокурор, це не може бути голова Верховного. Суду у них є своя робота, е, немає ніяких до речі, законодавчих обмежень щодо того, аби ті, які вчора склали повноваження, е, керівники і далі продовжували робити керівник, працювати керівниками. Тобто, якщо ці люди погоджуються працювати на постійній основі, я не думаю, що зговориться сьогодні... про другий термін коло Це можливо абсолютно. Немає а які заборони? Немає заборон. Скажіть, будь ласка, е, от всі ці зміни, як на ваш погляд, і у Верховному суді, і у Вищій Раді юстиції, які, напевне, будуть, адже згадаємо, що сьогодні з'явилася інформація про що? Азаров надав подання президенту про звільнення mm -hmm. Лавриновича з посади міністра юстиції. Е, чи призведуть вони до збільшення незалежності судової гілки влади, суддів і до, скажімо так. До того, що правосуддя в суспільстві в Україні може стати більше, чи ні? чи ну, все це, це точно, точно можу сказати, що питання звільнення чи не звільнення міністра юстиції на це не впливає. Це гілка виконавчої влади. і Я думаю, що вона достатньо далека від е, у неї настільки багато, до речі, своєї роботи у виконавчої влади і від снігу до ціни на газ. Розумію саме про судове, да. бо це все на сталося суд, на, на суд, і Лавронович ось, ось на, на, на судня розглядається як кандидат на голову На суд це ніяк не вплине, я в чому переконаний абсолютно на суд. Більше може вплинути або зобов'язана вплинути реформа правоохоронної системи, реформа прокуратури. От це що це, це, це коли ми говоримо не про суддів, а про суспільство. От, коли ми говоримо суспільство, байдуже в принципі, всі наші великі теоретизації щодо повноважень тих чи інших гілок влади, і йому хай буде це дільничий інспектор, але який за законом справедливо вирішує проблему. В принципі, чесно, першою судовою інстанцією, якщо вже так брати, першою інстанцією, яка вирішує конфлікт, є просто дільничий інспектор міліції, тому. Якщо він вирішив компетентно, ні, ніхто не потрапляє ні до яких судів, або це там формальна процедура, наприклад. Тому нам значно важливіше, коли ми говоримо про людей, розуміти, як відбуваються відносини між людьми і правоохоронною системою, наприклад, і людьми, і вже коли конфлікт вийшов в. В судову площину бажано, щоб менше конфліктів виходило в судову площину. Це означає, що профілактична робота міліції і правоохоронних органів повинна бути на більш високому рівні. Тут є серйозна проблема. Дякую. Спасибі, Спасибі Дякую. за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВА і надалі. Буде ще цікавіше. До побачення.